Вітаю! Ви дивитесь програму «Южницькі новини» у студії Ірина Ботнер. І на початку коротко про головне. Одеський припортовий завод готується до запуску. Микола Щуріков повідомив про це під час телефонної розмови. На 10-річного хлопця напав безпритульний собака. Захистити Україну. Волонтери та українські військові розповіли про важливість освіти учням НВК імені Чорновола. Одеський припортовий завод готується до запуску. Таку інформацію озвучив Микола Щуріков по телефону. Одна з головних новин 31 січня стало те, що працівники ОПЗ отримали гроші за листопад. А тим часом заводчани готуються до проведення трудової конференції. Збори профспілкових делегатів відбудуться 6 лютого. Про черговий непростий тиждень на ОПЗ від соцмереж до реального життя у нашому матеріалі. Підготовка до пуску чи страйку. З початку тижня в мережі ширилися звернення від заводчан. У Фейсбуці в групі «Профспілка Одеського припортового заводу» був опублікований лист та протокол зібрання цеху виробництва карбаміду. З головою цехкому зустрічаємося біля Палацу культури. Ілля Юрченко розповідає, збори колективу проходили емоційно. Вирішили ініціювати вступ в колективний трудовий спір. Ситуація дуже критична, дуже для людей. Саме для людей. Я не про підприємство, для людей. Тому колектив вирішив, там, так мовити, прийти до більш рішучих дій. Є процедура оформлення страйку, забастовка. Ця процедура передбачає вступ в колективний трудовий спір офіційно. Ми саме до цього, як мовити, і сформували свої вимоги. Зараз цей лист підписали люди. У нас там, так би мовити, є окремо, у нас були збори в цеху, і є окремий лист, який підписали працівники нашого цеху. Додатково ще долучилися працівники з інших цехів, захотіли так само підписати цей лист. Ми його в понеділок будемо реєструвати. Всі листочки зберемо, побачимо. Я не знаю, скільки це буде, 100, 200, може 500, може там, не знаю. Скільки буде підписів, стільки передамо. В своєму цеху ми маємо серйозні наміри вступу в колективний трудовий спір на рівні нашого цеху. Листи з вимогою негайно виплатити зарплату написали й інші цехи. Таке звернення підписали працівники цеху з перевантаження карбаміду. В одному з пунктів пропонується розпочати консультації зі створення страйкового комітету. 31 лютого зарплата за листопад заводчанам була виплачена. Заступник директора ОПЗ по телефону розповідає, що з 1 лютого завод почав готуватися до запуску виробництва. Ми закрили вчасно задовженість за ноябрь. ЦТХ перевірені з 3 днівки на 5 днівку. Тобто м'який карбамід готується до запуску. І ми розраховуємо, що все-таки на наступній неділі давали доплатити остальні гроші і дав газ для запуску заводу. Якщо підприємство запустить, то у нас пропаде касовий розрив в роботі, мінус 60 мільйонів гривень, які були. Ми зможемо платити текущу заробітну плату в нормальному режимі. Остается немножко денег, за счет которых мы будем постепенно выплачивать задолженность за декабрь и частично за январь. И, в принципе, мы ожидаем в ближайшее время возврата денег по переплачиваемому на выплату на прибыль. Позачергова конференція профспілкового комітету ОПЗ відбудеться. Збори призначено на 6 лютого. Безпритульний собака напав на хлопчика. Про це повідомила мама хлопчика на своїй сторінці у соціальній мережі. Ми зв'язалися з родиною, аби дізнатися про обставини випадку. Наступного дня ми зустрілися з Дмитром та його мамою у тому дворі, де це сталося. Собака Дмитра вкусити не встигла, проте хлопчик дуже злякався. Чим скінчилася ця історія і як поводити себе у подібних ситуаціях, розкажемо далі. 10-річний Дмитро Поляков постраждав від нападу собаки. Хлопчик розповідає, 30 січня тварина накинулася на нього, коли він ішов на гурток. Випадок стався у дворі по вулиці Шевченка, 7. Від травм дитину захистили зимові штани та чоловік, який проходив неподалік.
Я, получается, вот здесь вот прохожу, и я слышу, как сзади что-то ржит, не успеваю обернуться, и мне в ногу, получается, что-то вцепляется. Я поворачиваюсь, это собака. Я потянул ногу от нее, и она тоже потянула, и она меня оторвала кусок штанины. Потом я пробежал немного вон туда, вон, и там она меня опять схватила вот такого вот сюда вот, я падаю на колено и полностью упал. Потом я... встаю, пробегаю еще, и какой-то мужчина, который сидел там вот на лавочке, он увидел, что меня кусает собака, и он помог мне. Потом я пошел, и дальше я уже не увидел, что он там делал. У меня были толстые штаны, и она не смогла прокусить, она только порвала штаны, но она не прокусила до ноги. Но когда она зубами нажала, было больно. Наступного дня після інциденту мама Дмитра опублікувала пост на своїй сторінці у Фейсбук та додала фото, яке взяла в інтернеті. Повідомлення набрало понад 340 коментарів та близько 80 перепостів. Інна Полякова пояснює, що зробила це з метою, аби дітям був проведений спеціальний інструктаж, як потрібно поводити себе, якщо напав собака. Насамперед мене збентежило те, що дитина дуже злякалася, тому що він дійсно, як розповідав, потім він і плакав, і кричав на допомогу, і людина йому допомогла. І мій пост, в принципі, він був закликаний до того, щоб просто люди були більш обережні, що ці ситуації є. Але я не очікувала навіть такого, що цей мій пост викличе стільки репостів, стільки коментарів. Проблему її дійсно потрібно вирішувати, тому що вона не одинока, не поодинокий цей випадок, тому що те, що люди потім стали писати, що в районі АТБ, в районі Копійки дуже часто існують випадки, коли собаки нападають на людей. Проблема в тому, що її не вирішує влада, і тому в мене заклик був навіть не то, що я розумію, що її потрібно кардинальним чином вирішувати, але мій пост більше був закликаний все ж таки людей обезпечити, щоб поговорили навіть з дітьми, яким чином поводитися в цій ситуації. Тому що коли мій син прийшов, я перш за все почала з ним розмовляти на тему, як в подальшому себе поводити. Я почала там десь в інтернеті щось шукати, щось з тими людьми, хто професійно займається цією темою і розуміється, яким чином можна поводитися. Дмитро розповів, що почав втікати від собаки. Спеціалісти радять не втікати. Та убігає, собака буде преслідувати. Зімітувати, як будто би ви берете якийсь предмет, будь-то камінь, будь-то палку, на деяких дворових животних це діє. На домашніх це не спрацює. Вот. Если есть возможность, если это несколько группа животных, то, значит, прижаться к какому-то либо дереву, либо забору, либо к зданию, чтобы максимально оградить себя от нападения с других сторон. І позвати на допомогу. До лікарні Дмитро не звертався, адже він не зазнав травм. У приймальному відділенні Южницької лікарні нам дали рекомендації, як потрібно діяти, якщо тварина все ж таки вкусила. Лікар також повідомив, що щеплення від сказу у Южному є. Насамперед, немає значення, яка тварина, чи це свійська тварина, яка живе в квартирі, в приватному будинку, або це тварина невідома, яка живе на вулиці. Немає різниці, яка тварина наносить пошкодження м'яких тканин, шкіри людині, дитині. Потрібно відразу звернутися до лікувального закладу для того, щоб не було як в народі кажуть, аби що-небудь зробити, щоб себе заспокоїти, що я що-небудь зробив. Що я сказав? Я сказав про те, що дуже багато звертається постраждалих і дорослих, і дітей приводять, коли на укуси ссадна подряпини тварин люди зеленкою заливають і іншими дезінфікуючими розчинами заливають. Але є такі, що знають, що робити і як правильно робити. А що робити, як правильно робити, це звичайне хазяйственне мило, 72%, яким треба рану обробити в домашніх умовах. Якщо сталася така ситуація, що вдома обробляли цю рану. А як правило, то краще звернутися в робочий час це можна звернутися до поліклінічного відділення лікарні, до хірурга, де буде надана кваліфікована медична допомога. В неробочий час
святковий, вихідні, нічний час звернутися до приймально-діагностичного відділення комунального закладу Южинська міська лікарня. Ті люди, які потребують допомоги у вигляді щеплення, вони її отримують. Лікар приймально-діагностичного відділення зауважив, що протягом січня 2019 року ним не було зафіксовано випадків укусів людей безпритульними тваринами. Проте частішають випадки укусів домашніми тваринами. Протягом січня таких було 4 звернення. Питання до тих, хто захищає та розвиває державу у різних сферах, мали можливість поставити учні НВК імені В'ячеслава Чорновола. 1 лютого у стінах навчального закладу відбулася зустріч школярів із колишнім генеральним консулом Грузії в Одесі, волонтером Тимуром Нішняанідзе, головою селищної ради Доброславу Людмилою Прокопечко, воїном АТО Сергієм Гуцелюком та директором Лиманської телекомпанії Русланом Сиротюком. З ким із гостей на ближчі місяці школярі тісно співпрацюватимуть, розкажемо у наступному матеріалі. Делегацію в НВК імені В'ячеслава Чорновола у перший день лютого зустрічають гімном. Та не держави, а навчального закладу. Адже для однієї з гостей Людмили Прокопечко, нині голови селищної ради Доброслава, стіни школи рідні. Вона була її першою директоркою. Гостям теперішній директор школи провів коротку екскурсію, продемонструвавши нестандартно оформлені творчі та навчальні куточки, оновлену актову залу, музей, бібліотеку, їдальню. А в одному з кабінетів, на делегацію, до складу якої увійшли колишній генеральний консул Грузії в Одесі, волонтер Тимур Нішняанідзе, голова селищної ради Доброслава Людмила Прокопечко та воїн АТО Сергій Гуцалюк, очікували допитливі учні. Їм учасники зустрічі розповіли про свою роботу. Усі намагалися донести молоді, що базисом для успіху є ґрунтовна освіта. Відомі істини вразили учнів завдяки власним історіям гостей. Всі кажуть, що обов'язково треба вчитися, адже кажуть, вік живий, вік учись. Тільки школа не може дати нам всі знання, ми повинні самі якби їх здобувати, адже прогрес не стоїть. І чим більше ми знаємо, знання – це сила, тим більше ми зможемо досягти і мир побудувати, і домогтися якби визнання серед інших. Не можу не порадіти за дітей, які сьогодні демонструють таку і патріотичну, і громадянську високу позицію. І у всіх сферах у них є успіхи. Вони дійсно, я вважаю, що вони є кращими дітьми, як це було і раніше, і зараз кращими дітьми не тільки в Южному, а й в Україні. Хочу тільки побажати, щоб темпи не збавлялися, щоб були нові свіжі ідеї, щоб всі вони втілились в життя. Коли почалась реформа освіти і нова українська школа, то школа Чорновола, вона вже фактично була новою українською школою, тому цей перехід буде абсолютно логічним. Приєднався до зустрічі і директор Лиманського районного телебачення Руслан Сиротюк. З ним учні НВК імені В'ячеслава Чорновола у найближчі місяці будуть тісно співпрацювати. Саме в ефірі цього каналу будуть розміщені матеріали шкільного телебачення, над створенням якого у закладі працюють кілька місяців. Наша телекомпанія готова сьогодні надавати безкоштовно ефіру. Ми надаємо безкоштовно людей професійних, які будуть навчати цьому всьому. От якраз ми сьогодні провели перемовини про те, що на який час, і мої технічні працівники будуть сьогодні вже дітей навчати, як правильно монтувати і користуватися цими монтажними програмами. Давно була ця ідея, і коли ми побачили, що в даній школі цим зацікавилось, і азарт ще більше виріс. І я думаю, що буде все вийде. Коли перші програми шкільного телебачення з'являться в ефірі, поки що невідомо. Інтелектуальні баталії. Заводчани зустрілися на черговій грі «Що-де-коли» сезону 2018-2019. Змагання відбулися у малій залі Палацу культури 30 січня. Позмагатися за звання найрозумнішого зібралися 12 команд. Хто посів першу сходинку регулярної гри сезону та яку заяву зробив капітан команди переможців, дізнавайтеся у сюжеті.
Найрозумнішою командою третьої гри сезону 2018-2019 визначена збірну цеху виробництва аміаку. Когнітивний дисонанс – таку назву обрали для себе гравці. І це перша перемога команди за всі сезони. Перша і, можливо, остання. Є вірогідність, що збірна ЦВРА більше не братиме участь у грі. Таку заяву зробив капітан команди. Мы на протяжении 7 лет все приближаемся к первому месту. Почему-то, наверное, стоял такой злой рок неудач. Мы постоянно как бы даже боролись за первое, почему-то проигрывали. Это первое наше место, долгожданное. Как бы печально не было. Мне кажется, что это была уже последняя игра наша даже в этом сезоне и вообще существующих команд. Ваша команда? Да, как бы вот и уходим. Вы все прекрасно поняли, знаете, сложившиеся ситуации на припортовом заводе, и все, как, народ разбегается, люди уходят, и нет смысла. Аби визначити, кому дістанеться срібло та бронза, знадобилося декілька додаткових запитань. За результатами відповідей гравців, третє та друге місця у грі здобули команди ремонтного цеху «Бригада» та електроцеху «Джоуль». Потрапити до трійки призерів команді РЦ допоміг гравець зі сторони, вважають знатоки збірної. В этот раз ми взяли чоловіка, який раніше грав з нами, теж, но він ушел з завода і працює в місті Южний. Ну, і ми подумали, це як би оптимальний варіант усилитися заново. На третій грі сезону щодеколи змінилася кількість учасників. Дві команди пропустили січневу зустріч. Із ситуацією на заводі це не пов'язано, запевнив організатор та ведучий гри Костянтин Бородавко. Як виявляється, розум наших людей не залежить зовсім від економічної ситуації. Вони просто розумні і красиві. Пограли, відпочили. Чуть менше команд чисто з організаційних причин. Я вважаю, що чемпіонат іде своїм чином. Наступна зустріч знатоків відбудеться за місяць. Точну дату гри організатори оголосять дещо пізніше. Це були всі новини на кінець тижня. Залишайтеся з нами. На все добре.